Привіт! Якщо хочеться обновку, не поспішайте витрачати гроші. Тут ми даємо нове життя старому одягу. Зі мною Марина, стиліст, і сьогодні ми будемо перевтілювати ось такий простий чорний светр. Всем привет! Думаю, каждый из вас завалялся в гардеробе такой обычный предмет, как базовый джемпер черного цвета, либо гольф, которому мы можем придать новую жизнь, потому что, конечно, он подходит абсолютно под все, но очень быстро надоедает. Ти маєш рацію, бо мені цей світшот теж швидко набрид. Чим будемо сьогодні декорувати? Сейчас очень актуально в декоре бахрома. Всевозможные длины, короткая, длинная, разные фактуры, разного цвета и яркая, очень-очень кислотные оттенки прям и однотонные. Вот я предлагаю сегодня использовать бахрому. Ну, чи дорого будет такой декор? Нет, недорого. Всего 78 гривен. Чудово. Нам знадобиться чорний світшот, гольф чи футболка, який ви хочете декорувати. Бахрома будь-якого кольору близько 60 см. Заплатили ми за неї 20 гривень. Декоративна тасьма. Ми обрали чорно-білу, доволі тепленьку, м'яку. Вона підходить ідеально під світшот. Вартість 58 гривень. Я купила ось таку бахрому. Як будемо її пришивати? Сейчас в тренде геометрические пропорции и в аксессуарах, и в декоре. Поэтому сегодня предлагаю пришить нашу бахрому V-образным образом. Складаємо джемпер вдвоє так, рівненько, орієнтуємось по плечам. Відмічаємо центральну лінію. Тепер заміряємо довжину плеча і відмічаємо середину. З'єднуємо найнижчу точку з серединою плеча. Тепер все рівненько відміряно і можна переходити до найцікавішого – до декору. Тепер беремо бахрому, у нас чорна, але вибір був величезний. І пришиваємо чітко по наміченому контуру. Ось так вийшло. Прикольно, але мені не подобається ось цей край бахроми, бо він якийсь занадто простий, хотілося б чимось його накрити. Да, Кать, ты права. Так как черный свитер и черная бахрома, оно сливается. Нам нужен контраст. Для этого у нас есть вот такая тесьма с белой каймой по центру, с люрексом, и оно дает некую и фактуру, и объемность. Мы накладываем сверху вот этой тесьмы на бахрому. Так, недарма ми придбали тесьму, вона ідеально підходить. Нашиваємо зверху, проходимось потайним швом. Стараємось прошивати ближче до обох країв. Так тасьма не буде змінювати форму в майбутньому. Мені подобається. І нічого зайвого, і все ж таки светр виглядає зовсім інакше. Класний. Да, Кать, мне тоже нравится наш результат. Это получился такой стайл спортшик, достаточно актуален и очень универсален. Я предлагаю здесь использовать еще и другую яркую контрастную бахрому, которая смотрится очень сочно. Кстати, вы тоже посмотрите, может быть, и у вас найдется какая-то подходящая вещь для нашей сегодняшней идеи. Ну, а мы уже готовим новые идеи, не пропустить!